На цей представницький форум екологів з'їхалися делегації з усіх регіонів України. Відбувався з'їзд та конференція за сприяння Міністерства екології та природних ресурсів України, Міністерства молоді та спорту, облдержадміністрації, Інституту сільського господарства Полісся, Вінницького національного технічного університету, Асоціації молодих екологів, Центру сучасних інновацій та громадського об'єднання «Чиста хвиля». В роботі Всеукраїнського молодіжного з'їзду екологів та науково-практичній конференції взяв участь голова облдержадміністрації Сидір Кізін. Якраз від вас залежить, чи ми будемо ходити по землі, в якій природні багатства заховані, і не будемо відчувати ніякої користі з цього, чи на нашій землі хтось буде добувати безцінні природні ресурси, а натомість громади наші будуть жити поза межею бідності, чи поліський ландшафт буде перетворюватися на місячний пейзаж, чи у нас буде все гармонійно розвиватися, що наші природні багатства будуть у гармонії з природою використовуватися і розумно використовуватися. У виступах гостей та науковців відзначалося, що проведення з'їзду за участю обдарованої молоді дозволить не тільки привернути увагу громадськості до відповідального ставлення до довкілля, а й виробити комплексний підхід до вирішення екологічних та природоохоронних проблем сьогодення. Діловий обмін науково-практичною інформацією у висвітленні екологічної проблематики є передумовою продуктивної економіки і соціального добробуту людей в різних країнах. Сприятиме більш успішному вирішенню питань, які стоять перед екологічною спільнотою України. На цьому форумі багатьох науковців та гостей було відзначено почесними грамотами Міністерства екології та природних ресурсів України, Асоціації молодих екологів. Дипломами міністерства були нагороджені і переможці екологічного конкурсу у різних номінаціях. Перший всеукраїнський молодіжний з'їзд екологів дав можливість молодим науковцям презентувати свої здобутки та сучасне бачення розвитку екологічної системи України, допоможе поглибити міжнародні молодіжні контакти.